весело, енергійно, слухаємо музику в гримерці Snoop Dogg, Sensual Seduction. Ось такий настрій. Експресія, дика енергетика, драйвовий саунд і чотири гарячих і впевнених в собі хлопці. Все в стилі гурту «Каднай». Група підготувала незвичайний концерт у столиці, а цілий перформанс з музичними імпровізаціями та шаленими танцями. Сьогодні ми дуже чекаємо того, що зал буде співати разом із нами. Оце найголовніше. Буде артистський Freedom Ballet, тому це буде щось нове. Можливо, когось це зворушить. Можливо, когось це надихне. Можливо, когось це шокує. Пристрасні дівчата з балету розігріли своїми танцями не тільки публіку, а й саме хлопців. У певний момент учасники колективу навіть почали запрошувати своїх прихильниць на сцену. У такий спосіб Кадне віддячили фанам за активність. Ми спілкуємося із нашими фанатами, вони дуже класні. І вони нас дуже часто надихають, тому що вони завжди щось витворяють під нашу музику. Завжди. Якісь співають кавери, пробують знімати клавішні партії Філа. Завели фан-сторіночку Дениса та Віталіка. Ну, вони дуже активні, чесно кажучи. До концерту в столиці Кадне готувався кілька місяців. Крім вже давно відомих хітів, хлопці презентували і нову пісню під робочою назвою «Сантьяго». І, звісно, не обійшлось без фірмової родзинки хлопців. Оголеними торсами вони люблять світити не тільки у кліпах. Ми завжди зробимо це за настроєм. От коли є настрій, і ти розумієш, що перед тобою дівчина хоче вже роздягнутися, тоді і ти роздягаєшся. Ну, тобто в нас це так, невимушено приходить. Зацінити фірмове звучання проекту «Каднай» завітали і зіркові гості. Віра Брежнєва разом із Костянтином Меладзе і, звісно, Олена та Дмитро Коляденко. А просто зараз «Каднай» починають підготовку до великого сольника у Львові. Не менш потужним шоу музиканти вразять місто Лева 1 листопада.